Всім привіт! Сьогодні в нашій рубриці «Словничок» ми вивчатимемо болгарську мову. І для Кирила та Світланки я загадав слово «страна», що взагалі перекладається як «вечірка». Зараз дізнаємося, чи Кирило та Світланка справжні поліглоти, чи зможуть вони здогадатися, що означає це слово. «Страна». Тут треба подумати. Не все так просто. Це ж може бути і не країна взагалі. Страна. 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 Я вже впевнилася в тому, що все навпаки, це не може бути країна, а можливо, страна – це буде дещо менше, ніж країна болгарською мовою. Може, це, знаєте, як у нас область, район, воєводство, може, щось таке? Давайте контекст я послухаю. Приятелі Беха поканені на страну. А ще швидше. Не жартуй, звісно. Приятелі Бяха, Беха поканені на страну. А друзі поїхали кудись, можливо, відпочивати. Як оце називається? Коротше, поїхали туди. Що це таке? Поїхали танцювати! Танці! Поїхали на танці. Приїхали якісь приятелі і поклали на коліні страну. В мене чомусь мені так почулося. На страну, поканені на страну, приятелі Бяха. Хто це? Це його друзі? Щось на страну. Поканені. На страну. Може, це щось дивне. Ні, мені здається, що це буде все ж таки щось менше, ніж країна. Мені здається, що це буде, як у нас область, нехай буде так. Вечірка, танці, нормально. Пушка ще, просто жгу не можу, а? Ау, боже, це дуже весело, це вечірка. Паті-паті-паті-паті.